а й про причини і хто це був. Ми от нарікали, тут ну, ще не встигли не те, щоб нарікати, але все-таки звинувачували попередньо, що це була реклама енергетичного напою. Так от, це все-таки були не зйомки реклами, а просто покатушки між чемпіонатами, чемпіонами, точніше, українським та ірландським. Про це ексклюзивно телеканалу «Київ» розповів сам дрифтер Олександр Гранчук. І за його словами, на вихідних у Київській області на автодромі «Чайка» проходив чемпіонат із дрифту. Туди приїхав віце-чемпіон Європи. І компанія, яка організовувала змагання, не змогла відпустити його просто так, так би мовити, попросила на біс. Вирішили ще й подрифтувати на історичній для України площі і зняти відео. За словами Олександра, вони мали усі дозвільні документи на гонки ще за 2 тижні до цієї події, тому не вважає, що робив щось незаконне. Тим паче, за його словами, компанія організувала клінінг площі, отже, нічого страшного не відбулося, так сказав спортсмен. Це дрифтом 15 років. Він є триразовим чемпіоном України. Він сьогоднішні гонки називає цілком безпечними, тому що каже, що він професіонал. І зазначає, що йому не дуже сподобався сьогоднішній дрифт. Мовляв, площа не та. Гасати в Одесі перед пам'ятником Дюку Рішельє, каже, йому сподобалося набагато більше. І спортсмен зазначив, що сподівається, такий інцидент приверне увагу до реставрації Софійської площі. Каже, що такий її стан там йому не до вподоби, ну, для дрифту вона точно не підходить. Чому ж тоді вибрали цю ділянку, якщо настільки не підходить, і хто ж їздить по Бруківці, ну, взагалі не зрозумів. Такий несподіваний поворот, справді, ще є такі абсолютно несподівані деталі. Це ще ж не всі деталі. Виявляється, що пасажиркою одного з карів була і відома співачка Альона Альона. Відео, як вона сідає в автівку, з'явилося у телеграм-каналі «Хрещатик Ньюс». Проїхалася площею і підписала сторіс, цитую, «Так страшно мені не було ще ніколи». Ось що вона сказала після поїздки. Класно. Мені кажеться, ти не вспіваєш нічого поняти. Розсидиш, що я тіліпаю. І машина тобто близько, подалеко. І ножки трошки трусяться. По чуть-чуть. Звісно ж, ми звернулися також до менеджерів Альони Альони з проханням про коментар. Ось чекаємо на відповідь. Але поки що, вірніше, вже відомо, що може бути за такі непродумані дії. За дрифт в історичному центрі Києва світить до 4 років ув'язнення. Так, Міністерство внутрішніх справ прокоментувало дії гонщиків на Софіївській. Повідомлення з'явилось на сайті відомства, а у поліції...